В чому ж різниця між друкованими та литими упорами? Якщо максимально просто, однією з головних відмінностей є те, що при виготовленні упорів методом лиття потрібно виготовити дорогу сталеву прес-форму. Тому перед виробником стоїть завдання в один тип упорів об'єднати максимально велику кількість автомобілів. Тобто, щоб упори були універсальні на різні моделі авто. Тоді як 3D-друк дозволяє виготовити демпфери індивідуально під особливості кожного окремо взятого автомобіля. Ми ж розробляємо різні моделі упорів під кожну марку, модель та покоління автомобіля.